звати Олег, я тут, в принципі, з своїм товаришем Андрієм, ну а він зідає. От, якщо просто починати з назви команди, значить, ну, коротко, ну, точніше, проєкт. Ну, назва проєкту. Banking Export Import Solutions for Treasury Operations. Було простіше BAS, ну, sorry, BAS, B2B, уже. Давайте, я впевненіше спробую розповісти. Я діючий казначей однієї з компаній України. З початку року у мене було валютних операцій на 5 мільйонів євро, і я збираю ще закрити 10 мільйонів до кінця року. І компанії мають, моїх колег в ком'юніті, та сама проблема. Вони мають вхідний поток грошовий, вихідний, вони мають планувати ліквідність, кешфлоу, і вони мають банківські інструменти, які можуть мінімізувати трансферну ціну. От, ми б хотіли зробити цей продукт, який зможе моделювати ці вхідні операції і розраховувати трансферну ціну і ризики, пов'язані з експортними і імпортними операціями. Мета наша, ми хочемо за ці два дні досягнути, домалювати концепт, щоб він був зрозумілий для інвесторів або для інших. Ну, якщо просто, якщо говорити, ви прописали програму мінімум, програму максимум, якщо, ну, власне, програма максимум, то, що сказав Андрій, сформулювати готову концепцію, ну, з якимись там першими драфтами бізнес-моделі, я таке питання. Програма мінімум, проговорити з ідею з ком'юніті, взагалі зрозуміти, наскільки вона, ну, наскільки вона взагалі проговорювана, по-перше, і, по-друге, які її слабкі сильні сторони. Скажімо, те, що я спілкуюсь з моїми колегами з компанії-партнерів, це провідні компанії України, то їм потрібен такий інструмент. І використовуючи якісь стандартні рішення від SAP, від Microsoft, це, ну, вони вважають, що ці рішення досить непрості, і змінювати і кастомайзинг коштує дуже багато. Вони хотіли трошки б якось спростити і отримати більш флексибл інструмент. То вам нужно? Нам потрібні поки що девелопери, які ми можемо... Любий. Тому що, так, тому що інформації, як це все робиться, опис інструментів, ну, я це все знаю, мені це треба комусь пояснювати. Окей. Все. Спасибо. Так, хто следующая команда?